Вітаю, це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана. Привіт, Марія. Сьогодні будемо говорити про те, що буде далі з Міністерством культури, чи стане простіше пройти МСЕК та чому нардепи забули про реформу СБУ на кілька років. Отже, поїхали. Кабмін перейменував Міністерство культури і інформаційної політики на Міністерство культури та стратегічних комунікацій, а Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури залишилося без інфраструктури. Це все пов'язано з тими кадровими перестановками, які недавно сталися в Кабміні, і про них ми записували ексклюзивний «Окішо», тому я дуже рекомендую, хто ще не є нашим спонсором, стати ним, і тоді ви зможете вже швиденько послухати цей дуже цікавий випуск, або ж ви почуєте його вже наприкінці місяця. Оксана, давай поговоримо про те, чи мають сенс ці всі перейменування. І я би почала з того, що зараз я працюю над епізодом «Почуті по суті» про захист культурної спадщини, і він буде доступний вже наступного тижня. І там я говорила з людьми, які займаються евакуацією музейних колекцій або захищають історичні будівлі Києва. І все сходиться до того, що в нас немає нормальних політик стосовно захисту культурної спадщини, які мало би розробити міністерство. І зараз влада концентрується на цій частинці про комунікації або інформаційні політиці, міняється ця назва, але чи можна стверджувати, що в нас нарешті будуть нормальні політики в сфері культури? Чи обов'язково ідея переформатовувати уряд і змінювати назви, перейменовувати їх є поганою? Ні, ця ідея загалом не є поганою, це нормальна річ для нової влади після виборів. Вона може мати, нова влада, інший стратегічний курс і визначати свої пріоритети і змінювати відповідно старі назви міністерства. До прикладу, в Міністерство економіки в Німеччині після кожних виборів перейменовують і адаптовують до тих стратегічних цілей, які в них є. І зараз вона називається Федеральне міністерство з питань економіки та кліматичних дій. Бо одним з пріоритетів є якраз кліматична трансформація. В нас міністерства перейменовують, трансформовують, реорганізовують, тому що є якась політична доцільність. Чим вона зумовлена? Окремими прізвищами. Ми можемо згадати мою одну з улюблених історій про мега-міністерство. У нас вже було просто десятки випусків. Ми вже згадували про це мега-міністерство в десятках випусків подкастів. Були окремі статті про те, чому ця ідея погана. І врешті, коли Олександр Кубраков припинив бути лояльним до влади і припинив бути серед оцих 5-6 менеджерів, які всім керують, президент позбувся його, і міністерство зараз знову реорганізовують без якоїсь зрозумілої стратегії, а чому це нам потрібно. Також треба розуміти, що реорганізація міністерств – це не якийсь одномоментний процес. Це доволі такий тривалий бюрократичний процес, який тягне за собою створення ліквідаційної комісії, повідомлення органів державної реєстрації, податкової служби, звільнення і потім прийняття на роботу всіх працівників, певні майнові питання, навіть зміна вивісок. Тобто, працівники міністерств, державні службовці, які зараз є в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій та в Міністерстві розвитку громад, вони будуть зайняті не формуванням державних політик, які є безумовно важливі і які є їхньою головною роботою. Вони будуть зайняті саме оцим процесом трансформації. Якщо ми говоримо про Міністерство культури, то це вже просто якесь знущання, тому що якщо взяти за 30 років незалежності, Міністерство культури змінювало свою назву. Я думаю, більше десятка разів, чи змінювалась суть, вона взагалі не змінювалась. Інколи до культури приплітали молодь і спорт, інколи туризм, інформаційну політику, інколи воно було просто Міністерство культури і мистецтв. Чи змінювалась суть і чи справді Міністерство хоч колись було здатно сформувати цілісну державну політику щодо захисту культурних цінностей, щодо базової мережі закладів культури, щодо, до прикладу, національних театрів? Відповідь точно ні,
Чому на те є низка причин? По-перше, це те, що культура ніколи не була пріоритетом жодного з урядів, жодного з президентів. І культура завжди отримувала найгірше фінансування, і от щось там відбувається, та й добре. Другий момент – це проблеми з державною службою через оці постійні реорганізації і переформатування, люди просто не витримують і йдуть. Також тут проблема, звичайно, з оплатою праці держслужбовців. Як зробило троє наших колег. У нас в команді зараз три людини, які працювали в Мінкульті. Насправді, доволі сумна статистика, але люди справді звідти масово йдуть. І якщо, напевно, глянути по всіх міністерствах, звідки, де найбільший оцей потік кадрів, то я думаю, що Міністерство культури буде в топі, на жаль. І відповідно, через оці всі такі бюрократичні проблеми, в нас досі немає сформованої нормальної державної політики щодо переміщення культурних цінностей, тут і везення, і вивезення, і евакуацію культурних цінностей. Про це ти в подкасті детальніше розбереш це питання. Також, насправді, питання мистецької освіти, яке дуже рідко звучить, і взагалі про нього практично ніхто не згадує. Також це питання оцифрування музейних експонатів, це питання збереження нерухомої культурної спадщини. Тобто, коли кажуть, що Міністерство культури нам взагалі не треба, це не так. Тому що є питання, які мають бути сформовані на рівні державних політик, і казати, от ми просто роздамо гранти митцям і все запрацює. Ні, не запрацює, тому що а хто тоді буде захищати культурну спадщину і рухому, і нерухому, як не держава? Тому що це інтерес держави. І тільки держава ще не зрозуміла, напевно, що це її інтерес. Посол Великобританії в Україні, він навіть недавно дав інтерв'ю і сказав, що об'єкти культурної спадщини, це насправді вони мають захищатися на рівні з об'єктами критичної інфраструктури. Я розкажу цікавий факт, який я дізналася в межах цього епізоду «Почуті по суті», і я розкажу трошечки, а більше ви зможете почути вже в повному випуску «Почуті по суті», який незабаром вийде. А виявляється, в нас є, ну, Оксана, напевно, знає про існування цієї постанови Кабміну, про те, що якщо є ризик, що на якійсь території будуть воєнні дії, або надзвичайна ситуація, або техногенна катастрофа, ще щось, там автоматично створюється евакуаційна комісія. І ця комісія займається питанням евакуації людей, техніки і, зокрема, культурно-мистецьких цінностей. А в нас після вторгнення ці комісії постворювалися, але чомусь вони забули, що вони займаються ще й культурними цінностями. Вони просто проігнорували цю частинку. Це насправді дуже сумно. Також в нас немає нормального електронного реєстру культурних цінностей. І ми зараз фактично не знаємо, а що ж Росія вивезла з території Херсонщини, що в Криму залишилось, ми, напевно, вже ніколи і не будемо знати. І історія з київським золотом, насправді, вона дуже показова. Цей процес він тримав більше 8 років, він таки закінчився на нашу користь, але ви уявіть, скільки сил, часу і грошей ми витратили на те, щоб повернути фактично це золото нам. А чого в 20-му взагалі виникла ідея об'єднати культуру і інформаційну політику в одному міністерстві? Тому що тоді була підходяща кандидатура на посаду міністра культури Олександр Ткаченко, який до того був гендиректором 1+1, який дуже гарно підходив під те, щоб займатися ще інформаційною політикою. При тому, що займатися культурою в нього не дуже вдавалося, і це було б дивно. Ну, як на мене, в нього не виходило добре займатися ні культурою, ні інформаційною політикою. Ну, в нас взагалі провалена, як на мене, інформаційна політика, тому що зараз купа іпсо в нашому інформаційному просторі, купа фейків, і немає жодної відповідальності за поширення такої інформації. Держава взагалі, мені здається, не розуміє, що робити в інформаційній війні. Абсолютно. І недавно я читала статтю, і там була думка, яка мені дуже відгукнулася, про те, що більшість якихось важливих новин і стратегічних речей ми дуже часто дізнаємося не від тих щовечірніх звернень президента, які, мені здається, вже ніхто не слухає після першого ж. А ми дізнаємося з інтерв'ю президента міжнародним ЗМІ. Тобто оця модель комунікації, вона не дуже є нормальною. Також можемо згадати про процес ухвалення закону про мобілізацію, і я неодноразово казала,
що відсутня нормальна комунікація на рівні урядовців, на рівні депутатів, на рівні президента і роз'яснення, а чому нам потрібен закон про мобілізацію, чому він такий, а не інший. А цим займалися або поодинокі депутати, або громадянське суспільство. І то громадянське суспільство не дуже охоче хотіло залазити в цю тему. У мене ще є питання до того, чи взагалі доцільно поєднувати культуру і комунікації незалежно від міністрів, типу в межах одного міністерства, тому що, як на мене, це про різне. Культура – це про осмислення минулого і про політику стосовно того, що далі з ним робити, а інформаційна політика – це те, що зараз відбувається, от конкретно в цей момент. Ну, звичайно, що культура, вона потребує такої довгострокової стратегії і розуміння, що в нас є, і що ми далі з тим можемо робити, і яку користь оце, що в нас є, може нам принести в майбутньому. А стратегічні комунікації – це щось, що є зараз, і це якісь швидкі реакції на те, що відбувається зараз. Тому це поєднувати, як на мене, точно не варто, і мені здається, міністерство часів ВО міністра Ростислава Карандєєва, воно закріпилося як івент-агентство, яке фактично нічим не займалося, тільки якісь події, заходи і свята організовувало. І зараз мені здається, що просто ці події, заходи і свята будуть підкріплені якоюсь певною політичною доцільністю. Зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Завдяки вам ми можемо створювати ще більше цікавого і якісного контенту. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні Сили, але якщо у вас після цього ще є можливість підтримати нас, ви це можете зробити на Патреоні, платформі Buy Me a Coffee або на Ютубі. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Окей, шо» з Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають ранній доступ до цього продукту, а також отримують наш ексклюзивний дайджест і рекомендації від команди, що цікавого послухати, подивитися або почитати. В першому читанні нардепи ухвалили законопроєкт про медико-соціальні експертні комісії, і я чула про МСЕК багато не дуже хорошого. Колись я записувала інтерв'ю з Катериною Примак із жіночого ветеранського руху, і вона взагалі критикувала існування цієї інституції як такої. Я пропоную послухати її коментар, а потім розбиратися, що ж це за інституція і чи покращить ситуацію законопроєкт. МСЕК? Це непотрібна корупційна інституція, яка ще вже в основі містить певну типу ідею недієздатності людей, яку треба змінити на міжнародну класифікацію працездатності, яка існує в усьому світі, от, яка говорить тобі не про те, що ти не можеш, а про те, що ти можеш. Отже, наскільки я розумію, МСЕК встановлює групу інвалідності. Як саме відбувається ця процедура? І як саме відбувається? Є кілька етапів. По-перше, це підготовчий етап. Особа має звернутися в лікарню, і лікуючий лікар, він має провести комплексне обстеження і дати оце направлення для проведення лікування або реабілітації. І якщо є ознаки інвалідності, цей лікуючий лікар, він направляє на МСЕК, де встановлюють інвалідність, де визначають інвалідність, причини її настання, тривалість, потреба в догляді. От тут, до речі, дуже важливо, чому нас цікавить ця тема, тому що однією з підстав для відстрочки є якраз потреба в догляді за інвалідом першої або другої групи, і до закону про мобілізацію дуже часто користувалися цією нормою для того, щоб отримати відстрочку і потім, як супроводжуючим, виїхати за кордон. Далі призначається дата огляду МСЕК, і на цьому огляді ця група лікарів, вони дивляться, чи справді особі варто надавати статус особи з інвалідністю і якої групи, чи ні. Що ж пропонують народні депутати? По-перше, що участь людини, щодо якої встановлюється статус особи з інвалідністю в засіданні МСЕК, не є обов'язковою. Тобто вона може відмовитись від своєї участі, і фактично на засіданні цієї комісії розглядаються тільки документи. І людина сама самостійно, вона може визначити, як саме особисто або дистанційно вона хоче бути присутньою на засіданні МСЕКу. Також МСЕК взаємодіє з міждисциплінарною реабілітаційною командою,
і в законопроєкті зробили помилку, бо має там бути мультидисциплінарна реабілітаційна команда, і на це зауваження вказала низка міністерств. Вони, МСЕК разом з цією мультидисциплінарною реабілітаційною командою, вони мають забезпечити, щоб своєчасно ухвалили рішення про надання інвалідності або і встановили оцей статус. І також МСЕК вони вносять до електронної системи охорони здоров'я інформацію про повнолітніх, які прийшли, власне, МСЕК з усіма відомостями. Це важливо, тому що я чула багато історій, читала багато історій про те, що військові загалом мусять там їхати в інше місто на МСЕК, проходити купу оглядів, які вони перед тим проходили в іншому місті, а потім чекати місяцями результатів. І я поспілкувалася з юристкою громадської організації «Юридична сотня» Христиною Ковцон. Вона каже, що хоча зміни глобально не змінять систему, але вони важливі, щоб вже зараз люди мали трошки спрощене життя в цій сфері. Ми ще повернемося до коментарів пані Христини. А поки що ти якраз згадала, що міністерство звернуло увагу на помилку в законопроєкті. Що ще там стейкхолдери прокоментували, що вони цікавого знайшли там? Насправді, висновок комітету, де якраз є фактично всі позиції стейкхолдерів, дуже цікавий. Через те, що, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, воно надало зауваження по кожному пункту законопроєкту, і взагалі вони сказали, що і зараз присутність особи не є обов'язковою, але всі чомусь жаліються, то, напевно, таки проблема є. Також вказали на цю мультидисциплінарну комісію. Також нардепи наплутали і сказали, що МСЕК має встановлювати статус дитини з інвалідністю, хоча це не так, тому я думаю, що до другого читання це поправлять. Тому Міністерство охорони здоров'я, воно не підтримало цей законопроєкт. Міністерство соціальної політики підтримало, вказавши, знову ж таки, на технічні зауваження. Міністерство оборони, Міністерство у справах ветеранів, в них відсутні зауваження до цього законопроєкту, про те, чи вони підтримують, чи не підтримують, не сказали. А уповноважений Верховної Ради з прав людини зазначив, що ці точкові зміни, вони суттєво не змінюють ситуацію, і потрібна суттєва зміна підходів до вирішення цього питання, до проблем з проходженням МСЕКу, і запропонували напрацювати комплексний підхід. Якраз про це говорили теж з пані Христиною Ковцем. Давайте послухаємо, які ще є проблеми із МСЕК. Загалом вся система, яка стосується там і не лише проходження МСЕК, але самого процесу отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, а також, що є насправді більш важливим процесу реабілітації, потребує реформування. І, власне, вже тривалий час про це говорять і думають. Але якщо ми говоримо про нерозв'язані проблеми, то, звичайно, в контексті військовослужбовців залишається питання направлення на МСЕК, так? Особливо тут це питання є болючим для тих осіб, які можуть отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, внаслідок того, що вони отримали бойову травму або ж там відповідне захворювання, однак вони далі перебувають статусу військовослужбовця. Поясню, в чому проблема. Проблема в тому, що немає чіткого розуміння порядку направлення діючого військовослужбовця на МСЕК. Все відбувається по-різному. В одних випадках направляють там з медичного закладу, в інших випадках сімейні лікарі. Сімейні лікарі можуть самостійно направляти. Наприклад, у нас є випадки, коли під час відпусток. А є ситуації, коли вимагають погодження від командира. Є ситуації, коли на МСЕК направляють командири. Є ситуації, коли направляють на від ТЦК та СП. Власне, ну це все дуже розкидано, розхристано, і часто в ситуаціях є відмови у направленні на МСЕК. Інше питання – це те, що вже в законодавчому так регулюванні, тому що діючий військовослужбовець, він, власне, повинен виконувати там завдання військової служби, перебувати в частині, там підпорядковуватися відповідному розпорядку. І не бути, наприклад, умовно на території частини в тому випадку, якщо він перебуває в основній відпустці, перебуває у відпустці після поранення, відпустка, так, яка надається за довідкою ВЛК, за рішенням ВЛК. Ось. І тут виникає питання, так, а якщо там він не у відпустці за рішенням ВЛК, він не у відпустці основній, а як йому відлучитися з частини, щоб пройти МСЕК?
і так далі, щоб пройти всі ці процедури. Це є складне питання, так? Проблемним також залишається питання чіткості строків, розуміння того, коли, в які строки, де і коли, в які строки мають бути прийняті відповідні рішення і так далі. Прийняття рішень затягується. Відповідно, це впливає негативно на початок процесу реабілітації осіб з інвалідністю. Власне, коли ми говоримо про МСЕК, ми не маємо фокусуватися саме на комісіях, на органі, який потрібно реформувати. Ми маємо фокусуватись на тому, що основна ціль, власне, це встановлення відповідного статусу, але цей статус встановлюється не просто, щоб встановити. Основна мета, щоб особа проходила процес реабілітації, користувалася відповідними пільгами, гарантіями, які передбачені згідно законодавства у зв'язку з тим, що вона отримала цей статус. Також є якраз думки, і ми на початку цього блоку згадували про цю позицію, що, можливо, МСЕК взагалі не потрібен як такий, і треба змінити чимось цю систему. Ось що про це думають в юридичній сотні. Тому що чіткого розуміння, як саме реформувати МСЕК, зараз немає. Є розуміння, які нагальні проблеми в системі МСЕК є. Що потрібно вирішити для того, щоб цей процес отримання відповідного статусу реабілітації був простішим і не травматичним для особи, яка і так має проблеми зі станом свого здоров'я. Думок, ідей існує зараз багато, зокрема, популярною також є думка про те, що взагалі комісії МСЕК як таких не потрібно, що це є зайвий елемент, який не потрібен. В маршруті медичної реабілітації зайвий елемент, так? Тобто існують і такі думки. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що просто скасовувати щось без чіткої заміни і без чіткого розуміння, а як саме цей шлях має виглядати, це не може бути, так? Тобто, коли ми щось скасовуємо, має бути чітке розуміння, а як це змінюється. І тут, знову ж таки, з огляду на те, що МСЕК є лише елементом, це процедура утримання відповідних документів, статусу особи, це є лише елемент в глобальній системі реабілітації осіб з інвалідністю, в системі отримання статусу особи з інвалідністю, так, і відповідно соціальне забезпечення людей, які після отримання такого статусу мають право на ці пільги та гарантії. Тому сказати, як точно вона має бути, зараз працюють і багато правозахисних організацій, зокрема і коаліція, яка над цим працює, щоб сформувати бачення, все ж таки, як має виглядати ця реформа. Однозначно, що головне в реформуванні, це те, що в нас має бути людиноцентричний підхід, і основним все ж таки має бути пацієнт, особа, яка проходить оцей етап отримання статусу особи з інвалідністю, і яка потребує реабілітації. Це має бути ключовим, і всі точкові зміни, всі реформи мають бути спрямовані на це, тому що статус особи з інвалідністю отримують ті особи, які мають відповідні захворювання, травми, і їм і так складно. З певних досліджень та опитувань маємо інформацію про те, що сам процес проходження цієї комісії є травматичним для цих людей, складним, і їм психологічно це складно. Тому всі зусилля під час реформування МСЕК мають бути спрямовані на те, щоб скоротити строки, усунути відповідні етапи, які не є потрібними, наприклад, зайві особисті зустрічі і походи до відповідних комісій. Вітаю, це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чому нардепи забули про реформу СБУ на кілька років. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що буде далі з Міністерством культури та чи стане простіше пройти МСЕК. Кабмін подав законопроєкт щодо СБУ, і він пропонує зробити так, щоб Служба безпеки могла розробляти законопроєкти чи проєкти постанови і пропонувати їх на розгляд парламенту або уряду. Зрозуміло, що не йдеться про якісь проєкти рішень про реформу освіти чи охорону здоров'я.
Але все одно мені трохи дивно виглядається пропозиція. Оксана, що ти про це думаєш? По-перше, справді закон уповноважує СБУ розробляти нормативно-правові акти з питань, які належать до їх компетенції. Ти гарну ремарку зробила про те, що в освіту вони пхатись не будуть. І вносити на розгляд президента. Але є ж, до речі, Академія СБУ, правда? Вони можуть, напевно, про Академію СБУ робити законопроекти. Наші сусіди. І вносити їх на розгляд не Верховної Ради, а президента або Кабінету міністрів. І вже президент і Кабінет міністрів будуть це реєструвати як закони у Верховній Раді. До прикладу, якщо ми говоримо в закони або як постанови в Кабінет міністрів, якщо щось є таке, що стосується, якщо є щось таке, що стосується питань, які можуть бути врегульовані на рівні постанови Кабміну. Це питання насправді є доволі цікавим, тому що воно нам відкриває перспективу поговорити про природу взаємовідносин Служби безпеки та Кабінету міністрів. Фактично, за змістом повноважень СБУ є органом виконавчої влади, однак він підпорядкований президенту. І отут питання, чи не перешкоджатиме оця підпорядкованість президенту практичній реалізації повноважень ініціювати акти Кабміну, наприклад, у випадках, коли між президентом і прем'єром є певні політичні розбіжності. До речі, давай згадаємо про реформу СБУ. Я пам'ятаю, що був законопроєкт, який навіть проголосували в першому читанні, а далі він з 21-го року так і лежить десь в Верховній Раді. А що там із ним? Чого про нього забули? Про нього всі дуже успішно забули. Був період, коли про нього дуже активно всі говорили. Особливо було дуже багато розмов щодо позбавлення СБУ невластивих повноважень, зокрема, боротьби з корупцією та економічною безпекою. І дуже цікаво, як в законі про СБУ, таки в 21-му році внесли зміни щодо того, що СБУ тепер займається не економічною безпекою, але тільки об'єктами критичної інфраструктури. І ці зміни внесли законом про забезпечення хімічної безпеки та управління хімічною продукцією. Пам'ятаєш, ми говорили, що деколи якісь зміни вносять законопроекти, які взагалі не мають стосунку до проблеми, яку, власне, намагаються вирішити. А щодо боротьби з корупцією, так виглядає на те, що просто перейменували цей департамент чи управління в структурі Служби безпеки, і вони як займалися тим, чим займаються, так і продовжують тим займатися. Ну і Бюро економічної безпеки ще створили з тими ж повноваженнями. Фактично так, але про БЕП ми поговорили в десятках інших випусків. Сьогодні тільки про СБУ. І цей законопроєкт, його дуже активно просували наші партнери, бо це справді важливо позбавити СБУ невластивих функцій, в тому числі функції досудового розслідування, хоча є думка, що нехай СБУ займається досудовим розслідуванням в справах, які стосуються національної безпеки та тероризму. Але тут є проблема, тому що через власне слідство фактично вони легалізують ті докази, які здобуті під час контррозвідувальної діяльності, оперативно-розшукової діяльності. І це в розумінні Кримінального процесуального кодексу є недопустимим. Тому що з власним слідством цей простір для зловживань значно більший. І фактично слідчим органом щодо цих справ мало б бути ДБР, але ДБР нас зараз займається всіма справами щодо чиновників, навіть насильно побутовими. В тому числі ДБР займається справами про самовільне залишення військової частини, а там їх вже просто десятки тисяч, і очевидно, що в них не буде ресурсу і цим займатися. І спецслужба загалом за своєю природою має широкі повноваження для тиску, в тому числі на результати розслідувань. Через те їхнє слідство, воно неминуче буде з низькою довірою і об'єктивністю. Але цей законопроєкт якраз позбавляв СБУ функції досудового слідства. Також там поступово було скорочення граничної чисельності співробітників. Там в підсумку в 25-му році, який от-от буде, чисельність мала зменшитись від 31 тисячі, яка була станом на 21-й рік, до 17 тисяч.